Рада новій зустрічі на 9 каналі. За традицією маю сьогодні хвостату помічницю Марусю. Маруся – грайлива котя 6 місяців. Вона шукає свою людину, бо в кожної коті має бути той, хто її любить, кому вона муркотітиме вечорами. Маруся вже стерилізована та привчена до лотка. Отакі трикольорні киці несуть достаток в дім, отож телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх екранах, та забирайте своє кото-щастя. А тепер до погоди. Вівторок по всій нашій області буде морозним та трохи хмарним. Вночі приморозить в середньому до мінус 4. Вдень температура коливатиметься від 0 до мінус 1. Вітри з півночі та заходу не бешкетуватимуть. Можливі легкі пориви до 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск стрибне вище норми. Опадів нашому регіону синоптики не прогнозують. У Дніпрі ніч буде ясною та майже безвітряною. Стовпчики термометрів затемна покажуть мінус 4. Ранком на градус менше, а вдень близько мінус 1. Ранок обіцяє бути ясним, по обіді трохи захмарить, а ближче до вечора небо зашторять сірі хмари. І навіть котики знають, що для гарного самопочуття за будь-якої погоди треба замовити безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Від мінус 2 вночі до 0 в день коливатиметься вівторкова температура у Марганці та Нікополі. Вітри прилетять в ці міста ближче до вечора. День обіцяє бути переважно сонячним. На позначці мінус 4 вночі зупиняться термометри і в Кривому Розі та Жовтих Водах. Денна температура триматиметься у цих містах близько плюс 1. Сонце потішить тут всіх в полудневу пору, а вітри прилетять сюди ближче до сутінок. Нагадаю тим, хто щойно до нас приєднався, що сьогодні зі мною про погоду мурчить красуня Маруся. Грайлива китка, яка шукає люблячу родину. І якщо ви візьмете Марусю до себе, то отримуєте приємний бонус від інтернет-крамниці Happy Zoo. Корм чи іграшки для кицьки. Просто телефонуйте за номером, який ви бачите на екранах, і забирайте оце грайливого синоптика. Мінус 4 вночі та близько мінус 1 в день прогнозують синоптики у краю Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. Тут так само до полудня має бути штиль та сонячно. Отакий грайливий, ласкаво-зимний прогнозують нам вівторок. Ми ж з Марусею бажаємо вам активного тижня та позитивних емоцій. І я вкотре повторюю вам, щоб легше пережити холоди, вам потрібні отакі грайливі коти. Зустрінемось завтра о цій порі на 9 каналі.